Я не знаю, може бути моя душа українська чи що-небудь, тому я чувствую дуже хорошо тут. Симфонічна музика, вона для мене, ну, якби музика лікувальна, музика для зцілення душі. І оскільки диригент, якого ми рідко, не так часто бачимо в нашому місті, то це двічі видатна така подія. Сільвіо Вілер – відомий у світі диригент, котрий збирає найбільші концертні аудиторії, має величезну кількість шанувальників. Його виступи завжди були тріумфальними. Ви називаєте себе другом України. Коли розпочалася ця дружба? Я починав прийти з роботи, це був 2010. Це був контакт человеком в Америке, он мне спрашивал, здесь возможно дирижировать. И для меня был очень большой сюрприз, потому тогда мой русский был уже много хуже. Но я делал ауфтакт, и они играли всегда, как я думал, должен быть. И для оркестра тоже был очень приятный опыт работать со мной. Серед диригентів одні більш тяжіють до опери, інші люблять займатися симфонічною музикою. От що вам більше до вподоби? Ви знаєте, це, як сказати, у кожного дирижера друга життя. У мене зараз невозможно дирижувати опера, тому нет контактів. Я дирижировал раньше и был большой контакт, но если меняет директор оперы, меняет все, и вы теряете контакты. Но дирижировать оперы или симфонии – это другая жизнь. Как вы читаете стихи или драма. Я люблю делать обе, потому это как кушать. Я люблю менять, что я ем. Не каждый день только помидор. Ви дуже вимогливі до музикантів. У 2012 році ви створюєте новий симфонічний оркестр під назвою «Золоті ворота Києва». Так? Як ви підбирали музикантів? Это тоже большой процесс. Я думаю, это судьба. Потому один человек знает другого музыканта и спрашивает. И если один человек спрашивает другое, у первого человека есть энергия. Значит, он спрашивает еще. Уже человек, у которого есть почти самая одинаковая энергия. И поэтому я могу сказать, сейчас у нас почти 4-5 лет 95% у нас как семья не меняет музыкантов. Вражали своєю майстерністю і солісти нового симфонічного оркестру «Золоті ворота Києва». Борис Талько – акордеон, заслужена артистка України мецо-сопрано Тетяна Піймінова, народна хорова капела «Дніпро». Манера диригування Сільвіо Вілера вже сама по собі – окрема маленька вистава у великому музичному дійстві. Маестро постійно змінює теми концертів – від іспанських мотивів до, як цього разу, аргентинської музики. Серед творів відомих композиторів прозвучала прем'єра «Меси танго» Мартіна Палмері. Це як судьба, тому що ми свободні оркестри, ми робимо, що ми хочемо. Іноді є питання, як зараз танго місу був питання від хора. Тому год назад ми робили в місті реквієм Моцарта. И она им нравилось много сотрудничества, и они спрашивали, у нас есть идея делать вместе танго мису. Поэтому сейчас мы делаем это. Иногда я думаю, я очень люблю дирижировать эту симфонию, и что мы делаем
вместе. И иногда так я изучал произведение, я не думал раньше. И сейчас я рад, что я изучал это, мы играли. Да. Цей твір дуже популярний зараз. Він виконується у всіх країнах і вже багато, і там вся Європа виконує, і не тільки, тобто всі його дуже люблять. Але ось ми перші будемо. І я сподіваюся, що і надалі ми теж його будемо виконувати, тому що це музика просто прекрасна, неймовірна. І вона настільки потужна, і настільки вона, ми її любимо, цю музику. От вона нам якась і рідна. Ви диригент без диригентської палички. Чому, скажіть, будь ласка? Це був такий експеріенс, як це опит, тому... Ви знаєте, особливо, якщо ви дирижуєте опера, значить, обычно ви дирижуєте стіс, і налево ви показуєте нюанс. Но іноді дуже важливо вам, вам треба показати для віолончель, які сидять справа, нюанс. Есть люди, я видел много с пальцем, они дирижировали так, потом они начинают делать такой цирк. И у меня случалось это тоже один раз, и думаю, какой дурак я, потому почему я не меняю. И, к счастью, обычно я делаю все лево. И мой первый преподаватель мне сказал, тебе надо дирижировать темпо справа. И для меня был большой цирк в начале, меняться, но сейчас я могу дирижировать, как я хочу, слева или справа, без проблем. Сейчас я свободна, да. Для меня музыка есть как язык души. Поэтому мы как это, у нас очень быстро меняем эмоции, если мы слушаем музыку.